Приїхали по помідори оптом. А завтра хоч буде? Клієнт буде задоволений. Клієнти чекають. Я зараз. Ми забрали. Що скажеш? Сьогодні продав оптом. Знижувати ціну максимально і продати якомога більше. Приїхали по помідори оптом. На закуртки. А завтра хоч буде? То вранці треба з росою буде? Ну що, я ще не з росою помалював, нічого страшного. Все одно будуть митися. Скільки це кілограмів з одного куща є? В середньому по три, менше не буває. Не менше так. Що робиться? Вишеньки на торті показати.
Де у нас розовий є? Розовий є. Рожевий є. Так, клієнт буде задоволений. Ще бусине, 1500, а 2500. Буде мене 500 кусиків, ну те, що треба буде. Не хочу я тут, можна з ума сойти. Клієнти чекають. Так, все, пішли. Ще чорників додавлю там, в теплиці. Це не чорні. Це? Сашер. Ти себе більше пісні за те. Я гарний. Так, давайте ще 25 людей. Я не скоро показала себе 25, да? Да. Забрали. Завтра повезем все одну машину. Что? Песка. Стурбишь? Stop.
started popping to the last 10. I ran away with my life fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Come one in a dozen, the other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. Сьогодні продав оптом кілограм 150. Завтра 150 веземо ще одне село. І треба це все продати. Пішли. Масові об'єми. Це не 20-50 кілограмів в день, а до 100 кілограмів за декілька днів назбирається 200 кілограм, 300 кілограм. І треба знижувати ціну максимально і продати якомога більше.